Переможці нацвідбору на Євробачення 2023 гурт «Творчі» представили оновлену версію треку «Heart of Steel», з яким у травні представлятимуть Україну на Євробаченні. Я продовжую свій бій, світ палає, а ти дій. І більше про це ми поговоримо із гуртом «Творчі» наживо. Андрій Гуцуляк та Джефрі Кенні приєднуються до нашого ефіру, і ми раді вас вітати. Привіт, привіт. Отже, відбулися у вас зміни, уже оновлення у пісні. Я знаю, що ви врахували побажання і членів журі, і також аудиторії. Чи можете розказати, які саме були побажання і що саме ви змінили? Після перемоги в національному відборі на Євробаченні ми одразу почали працювати над піснею, щоб зробити її ще кращою, доповнити її, зробити більш емоційнішою. І ми прийняли до уваги всі коментарі журі, за що вдячні кожному. І дуже багато версій ми робили і вибрали найбільш кращу, яка доповнює цю пісню і передає ті емоції, які ми хотіли продемонструвати. Це в кінці, наприклад, драматичні скрипки в кінці, які передають якраз цю боротьбу, цей момент, коли ти якась важка ситуація в житті, але ти не здаєшся, ти йдеш вперед і продовжуєш боротися. Також український брідж, де слова говорять: незважаючи на біль, я продовжую свій біль. Як би болісно не було, ти все одно будеш боротися, йти вперед і не здаватися, бути сильним і впевненим. Власне, якось так. Під час цієї підготовки і оновлення, на що звертали увагу і з чим, можливо, виникали труднощі найбільше? З чим виникали труднощі? Ну, насправді, не думаю, що якісь організаційні труднощі можуть зрівнятися з тим, які завдає нам зараз війна. Вся наша команда від початку повномасштабного вторгнення знаходиться в Україні, і ми також постійно працюємо, тому найбільше це впливає, ну, обстріли впливають на процес підготовки, наприклад, який був сьогодні вночі, і, ну, потрібно якось виживати в цій ситуації і намагатися організувати свій час так, щоб все встигнути, і особливо, коли не було світла, також шукали якісь альтернативні методи, там генератори, заряджали павербанки, щоб зробити все необхідне. Також навіть на деяких інтерв'ю багато міжнародних журналістів, нас, яким ми спілкувалися, навіть не розуміли, що конкурс, який в нас проходив, він був в діючому метро. І нам, ну, ми розказували про це, і всі були в шоці, що так гарно організовано і все зроблено на рівні. Ми самі також, Джефрі, навіть як дивилися виступи учасників, то, ну, ти не можеш сказати, що це, наприклад, було в такому маленькому місці, в метро, під землею, ну, там на глибині 200-300 метрів. Тому це люди, які займаються організацією, зробили неймовірну роботу. Нам цікаво знати, що для вас має значення участь у Євробаченні. Щойно ми наголошували на тому, що в Україні буде транслюватися премія «Оскар», і що важливо там представити Україну в час війни, не святкувати це як свято, а представити нашу позицію. А для вас участь в Євробаченні – це що? Для нас участь в Євробаченні – це, ну, перш за все, цей конкурс був створений після Другої світової війни для того, щоб об'єднати країни. І для нас це також є таке місце єднання, де єднається багато країн, спілкуються, показують щось, яке життя в їхній країні. І, відповідно, ми будемо робити все для того, щоб показати, що в нас відбувається, і щоб нам допомагали, і допомагали боротися зі злом, щоб мати мир завтра. Ну, ми розуміємо, наскільки важливо готувати конкурсну пісню «Heart of Steel», але розкажіть трохи про роботу над міні-альбомом «Heart of Steel». Альбом «Heart of Steel» ми присвятили нескореності українців. Всі чотири треки об'єднують переживання усіх українців і, зокрема, наші власні. Всі вони наповнені нашими особистими емоціями, які ми пережили за останній час. Так, ну, які ми пережили, які всі українці також пережили. Це є пісня «Воля», яка
відповідно, кожен раз, коли ми її співаємо, ми перед презентацією альбому ми дуже багато її грали на благодійних концертах в Європі. І там були як і українці, які були там, також містяни, то ну, ми бачили, як у людей горів вогонь у очах під час виконання цієї пісні. Також є трек про нерозділене кохання, це «Broken Heart», де ми засамплували Миколу Леонтовича, потім «Heart of Steel», відповідно, пісня про сталеві серця, про сильних, впевнених і незламних людей, які будуть робити все, щоб йти вперед. І що? І пісня з Альоною Альоною, яка досить, яка отримала нові сенси в сьогоднішні дні. Цікаво, як вас сприймають вашу творчість за кордоном. Те, що українці чують своє, це дуже приємно і реагують. А чи розуміють люди з інших країн, що саме ви хотіли донести своєю творчістю? Я думаю, що розуміють, тому що кожного разу, коли ми спілкуємося на інтерв'ю, вони відчувають ту енергетику, яку ми помістили в пісню, ті емоції, які вона з собою несе. І ми будемо робити ще більше для того, щоб вони зрозуміли. І теж важливе питання щодо Євробачення. Чи слухали ви треки і пісні інших виконавців, які будуть приймати участь у пісенному конкурсі вже в Лондоні? Які враження ваші? Хто найбільше вразив? Якщо чесно, ми дуже багато працювали і не встигли послухати всі заявки, але я можу сказати, що ми чули заявку Норвегії. Алесандра, так. Нам дуже сподобалось. І ми зустрілися з нею особисто в Норвегії, коли ми були на ранковому шоу. І поспілкувалися з Алесандрою. Вона нам показала місто Осло. І провели гарний час. Так, це було весело. Ми вам дякуємо за участь в нашому ефірі. Будемо слідкувати подальше за вашою творчістю. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися із гуртом «Творчі».